Не знаю, наскільки це правда, думаю, що правда. В Криму мене запевняли, що рейтинг партії регіонів вже опустився до 6%. І розумієте чому? Яка лінія цієї партії? Вони почали руйнувати місцеві регіональні еліти, які до того їх підтримували. І в Криму, звичайно, там своя внутрішня еліта. Ну, еліта в лапках, бо це ж еліта не в національному розумінні, а в розумінні, що, типу, місцеві рішалова, ті, що рішають вопрос. Ну, так, але що зробила партія регіонів? Вона почала тим кримським бандюкам представляти донецьких смотрящих. І в результаті кримські еліти не заробляють на себе, а фактично мусять все це віддавати донецьким. Або ті приїжджають і забирають їхній бізнес. Ви знаєте, напевно, ту історію, коли запорізькі представники партії регіонів, 400 чоловік, написали заяву про вихід з партії з однієї простої причини. Бо їм там призначили якогось того смотрящого, я вже забув прізвище, Анісімов чи Атінін, чи таке, який фактично їх там так за горло схопив, що вони вимушені були навіть таким чином протестувати. Але що робить партія регіонів, особливо по мажоритарних округах? Вони зараз будуть виставляти не тільки своїх, які будуть йти ніби під брендом партії регіону. Вони зараз шукають так званих незалежних кандидатів. І ці незалежні кандидати грають роль зараз таких собі благодійників. От вони приходять в Західній Україні, вони обов'язково надягають на себе вишивані сорочки, навчилися хреститися вже не тою рукою лівою, а правою, і в ту сторону, як має бути. До церкви вони ходять, там алелуя співають. І всім допомагають. Створили благодійні фонди. І, знову ж таки, гречка, цукор, в школу комп'ютер, дитячий садок, телевізор. До речі, часом ми навіть зустрічали випадки, коли, наприклад, облоно виділяє на якийсь район кілька комп'ютерів для шкіл сільських, вони пишуть накладні, але не передають їх через системи райвіно. А влада каже, от ти дай, наприклад, тому Івану Івановичу, він занесе цей комп'ютер. Приходить Іван Іванович, йому дають той комп'ютер, і цей комп'ютер він дарує, нібито від свого імені, збирає батьківський комітет, збирає вчителів. Ну і люди, знаєте, в нас як вже подарував комп'ютер, ми того комп'ютера в очі ніколи не бачили. Ну треба ж якось віддячити людині. Ну ясно, що треба голосувати за нього. А от Швайка ще одну історію цікаво розказує. Його мама з Луганської області, вона працює в дитячому будинку. То в дитячому будинку мав приїхати отакий незалежний кандидат, то вони заставили, там, голова обласної ради, то вони заставили вихователів здати гроші. На ті гроші, що здали вихователі, купили подарунки, і той роздавав ті подарунки їм же ж, ними ж куплені, уявляєте собі? Але з ним, звичайно, приїхала камера, яка то все зняла, то все прийшло в новинах, на обласному телебаченні. Дивіться, які благодійні. Я не знаю, на що так влада розраховує. Але, на жаль, ми з вами можемо сміятися з того, але купа наших людей, які в тому багнітому болоті зараз живуть, вони беруть ту гречку. Вони беруть навіть самі, купують ту гречку, щоб їм її дали, і потім будуть голосувати за них. От. Абсолютно вірно. Українці завжди придумували дуже влучні приказки з життя. І от ми маємо зараз таку цікаву ситуацію. До речі, зразу хочу попередити, що тих незалежних кандидатів треба дуже остерігатися. Бо для чого їм ці незалежні кандидати? Вони обіцяють зараз золоті гори. Вони навіть, може, потім поставлять ті вікна в школи чи труби газові попроводять. Але насправді від тих незалежних кандидатів влада буде потребувати вже в парламенті 4 голосування. Це найбільш потенційні тушки, щоб ви розуміли. Бо він прийде в парламент, його зразу партія регіонів, ага, ти ж по нашій квоті, ти йшов і працював разом з нами, перше голосування за голову Верховної Ради, того, кого вкаже адміністрація президента. Друге голосування за голову уряду, того, якого вкаже адміністрація президента. Третє голосування
за зміни до Конституції України, де їм треба 300 голосів, про які я вам казав. І четверте голосування вже у 2015 році за кандидата в президенти, виходячи з тих змін. Вгадайте з одного разу прізвище цього кандидата в президенти, за якого вони вимушені будуть голосувати. Звичайно, Бендюкович, 100%. І тому, товариство, ми маємо дуже обережно ставитися до тих незалежних так званих кандидатів. І я думаю, і знаю, що і в Харкові такі є. От ви мені якраз дали, то, ну, Фельдман це взагалі флюгер. То він там, то він з Батьківщиною був, то він вже там в партії регіонів. І буде там, де буде влада. Однозначно. А, так. Фельдман отримав орден Ярослава Мудрого. Ну, то капець. То вже, знаєте, мудрейшого, так? Мудрейшого. Ой, як той казав, Ліда, Ліда, Боже, Боже. Збирається, чи збирається Свобода вступити в об'єднану опозицію для участі і перемоги на парламентських виборах? Якщо ні, то не рахуєте ви, що це укріпить правлячий клановий авторитарний режим? Ну, шановне товариство, мені здається, я відповів на це запитання. Свобода ще з серпня місяця є членом комітету опору диктатурі, є активним учасником комітету опору диктатурі, ми координуємо наші дії з нашими партнерами по комітету опору диктатурі. Базові партії, які входять в комітет опору диктатурі, це Батьківщина, Фронт і Свобода, а також 8 інших політичних сил, ну, які мають трошки менше впливу на українську політику і менше рейтингу. Ми зараз, ще раз повторюся, вивчаємо варіант, як нам краще йти на виборах. Ну дивіться, от пропорційна система. Ми зробили недавно опитування, і дуже цікаве опитування показало таку тенденцію. Якщо ми створимо єдиний список, тобто Свобода, Батьківщина і Фронт, сформує один список. Зараз кажу за один. Наразі я кажу про тих, хто є в комітеті опору диктатури. Удар не входить в комітет. Ви знаєте, Кличко неодноразово заявляв, що він йде самостійно. Він відмовляється. Вступати, прошу? Не чую. Чи там Фаріон? Все, я не буду.
є і такі люди, ну, без гідністі. І в результаті, то саме про фронт ми можемо говорити. Я за Арсенія, але от ті-то мені не підходять. І, як на нас, виходячи з того, ідеальна формула буде в чому? Чи дві колони, чи три колони, різні ідеологічні. Подивіться, Батьківщина – це є партія, яка сповідує соціал-демократію. Вони кажуть, що їхня ідеологія називається солідаризм. Фронт змін – це є типова ліберальна партія. Свобода – націоналістична партія. Щоб ви розуміли, ідеологія націоналізму, соціал-демократії, лібералізму – отак відрізняється. Тобто в нас є на дуже багато питань різне бачення. І це природно, це зрозуміло. Тому не треба від нас вимагати з'єднання в одну партію. Від нас знаєте, що треба вимагати і що ми маємо робити? Координації дій в боротьбі проти режиму Януковича. Правильно? Ну, ні, стоп. От давайте я вам буду опонувати. Згадаємо 2005 рік. Згадаємо 2007 рік. Так само дехто з людей казав, основна ідеологія – Кучму геть. І коли на базі ідеології тільки Кучму геть всі об'єдналися, Кучму погнали, а що робити далі? А далі навіть шукає рак. Правильно? Я вам приведу приклад. Скажімо, наша Україна, такий суперприклад. Об'єдналися 9 партій, які були різні ідеологічні. Але вони об'єдналися, сказали, що дайте нам голос, ми прийдемо, ми проголосуємо, ми будемо в парламенті, ми розпустимося, вони сказали, навіть 1 жовтня, пам'ятаю, і створимо одну партію під Віктора Ющенка. Пригадуєте? В результаті, оскільки ті домовленості якби не були зреалізовані, пройшло 9 партій в складі нашої України, і через місяць з 9 партій стало скільки? 16 замість одної. Так що не спрацював той механізм. І наша Україна і Батьківщина, які мали 228 голосів у парламенті в цьому році, замість того, щоб далі рухатися вперед, вони того не зробили. Бо не було отаких ідеологічних домовленостей. Бо в них була одна ідеологія. Кучму геть. Кучму погнали, а потім пустка, а потім кожен за себе. Тому свобода зараз наполягає на тому, що ми маємо сформувати спільну ідеологічну платформу. Це є однозначно. І нас може нині якраз об'єднувати.